починаю новий влог. Другий день нашого відпочинку в Закарпатті. Встали сьогодні в 8 ранку, за нами вже приїхала машина. Сьогодні у нас день відпочинку. Спочатку їдемо купатись в води якісь теплі з-під води. Потім вам точніше скажу, як вони називаються. Беремо з собою рушнички, купальники. Вже поснідали зранку. Відбігаємося в другий день шалених вражень Закарпаття. На дворі знову зранку туман. Я так поняла, тут кожен ранок так. Візьми ложечку це. Заїхали ми в венгерський городок, але цей, що на Україні. Тут раніше кордон був по-старому, а по-новому вже типу, рахується Україна. Йдемо на базар купувати сувеніри додому. Саме круте те, що ми ходимо з чоловіком, який тут живе. Він нам все розказує класно. Майже на всіх магазинах є українська назва і їхньою мовою. Ну, як я зрозуміла, тут взагалі на українці не розмовляє ніхто. Зайшли на базарчик. Так, да, прикольні якісь такі товари, гарні. У нас такої нема, і такої нема. Таких теж нема шоколадок, це чешські. Кава. Та є, і два капучино в 200. Приїхали в термальні води Косина. Зараз будемо купатись, дорогляти. Дали нам браслетики. Прокладай ще раз. Проходь. Кабінки, щоб переодягатись. Тут уже 300 нам дістуть. 270. Ні. Ага, нам далі. Переодягнулись, є фени, зараз піду спочатку в розвідку, подивлюсь, що там, як там, а якщо буде можливість, візьму потім з шкафчика телефон і познімаю вам трошечки, як тут все. Є вихід на двір, які басейни, 39 градусів, 34 і 38. Ми йдемо з мамою обстановку розглядати. На дворі плюс один, холоднувато, в басейнах класно, а на дворі холоднувато. Папа, Сирик, Рома. Велика територія, ось в цьому басейні вода холодна зараз. Весною кажуть, що класно тут покупатись. Там ось є якісь басейни. Так. За 3 години ми заплатили 450 гривень з людини. Дали нам ось такі браслетики. Все, ти тікаєш. Зараз вас сфоткаю всіх. Я тут буду. Хочу вам показати, які тут сауни. Водичка посмати ще, римська ваня, все по колу, гарненько, це солена висяча. О, прикольна якась така. Прикольно. Оця красива, треба дойти попробувати. Сі? А, ле? Ага, ти знаєш, що це з ним робити? Це зараз хочу показати. Літній дощ, масажний душ і оптичний. А, бочка в оптичку, потянув, перевертається на тебе. Погано видно, тут такий інтимний.
інтимна обстановка, хамам. А тут в цій кімнатці мінус 10 градусів. Мінус 10 градусів в ній. І там ще є крижана печера, це воно. І все. Трав'яна сауна. А ми були ось в цій з папою. В угорській, там, де я казала, ота штука переливається. Може... Пішли з якої має? З евкаліптової, там такий запах об'язний. І тече прям поток. Вона така прям мокра та сауна, курчак. Прикольно. Дуже. Там ще хамам. О, давай в трав'яну зайдемо. Освіжаємося льодиком. Льодова гірка. Мінус 4 градуси. Гарно, поділено все на відділи. По одній людині на відділи. А що це, тут щось треба? А, не можна. Воно саме буде навернути. Капець. Віддихались. Їдемо, як я пам'ятаю, далі на виставку вина. Чи як це? Фестиваль вина. Ну, мене добули. 3 години потрібно було плавати. Були тільки 2 години. 3 – це дуже багато. Нема що там робити. Тоді я дав ми такі розслаблені. Хочеться віддихати далі, але треба гуляти, більше всього побачити. Ботинка на каву. Тут всі вибирають, що купити. Забудалися. Добряче. Даже подарунок подарили в Україні. І день народження. Ще одну якусь. То вже буде від вас. Я б ніколи не сказав би, що це з винограду. Я б сказав би, з якоїсь порошка. Ну, чи спеціаліст, розумієте? Приїхали ми в місто Мукачев на винний фестиваль. Ну, кажуть, що там є і сири, і м'яско, і все, що хочу. А, це вход, я так розумію, на фестиваль вина. Ого, такі великі. Багато бесідок, де жарять м'яско, варять бограч. Ну, людей мало, тому що розгар самий був вчора, сьогодні останній день цього ярмарку. Чорт я собі гоноровий! Нема мені хиби, лише мало чорти! Ми до тебе кликали, а старого діда! А нащо вам той старий гань? Що це тебе спробувати? Коштують. І попробуйте другі, ані всі. А то що? А що там такі ще всі? Так, на будинку у нас 150 і 6 доларів, ви не перекуповували, ви не переплачували. Дай все, щоб ми попробували. Значить, ти попробуйте. Французька карамель, медаль, то і бомба замедленного дійства. Звідки приїхали? З Одеси. Одеса. Серйозно? Це що, шоколад? То є трюфель, чорний шоколад і какао всередині фуру. Серйозно, кава без тих горіхів, ну як справка без початку. Накупляли горішків, добряче. Одна така маленька, маленький один квадратик. 80 гривень, ідемо далі дивитись ярмарок.
платить за ваниш, якщо тільки ваниш може бути тут. Або чим ваниш? Я купую в супермаркет скупитись на завтра, і що нам ще треба, там водичка туди-сюди. Подивимося на ціни в місному Мукачинському супермаркеті. Форелька плаває собі. Сьогодні дуже продуктивний день в плані покупок. Дофігіще всього набрали додому. Купляли багато макаронів ось такого всього, тому що тут набагато дешевше. Ось вілка велика. Тут коштує 58 гривень. А у нас около 100 гривень. Кави накупляли багатько. Вина смачного, солодкого. А, корзиночку гарненьку плетену. Чіпси не жарені, якісь супер еко. Тут Філадельфія, ну багатько-багатько всього. Дерев'яну тарілочку ось таку глибоку. І велику плоску. А, і ще горішків багато. Ось така пачечка 80 гривень коштує. Горішки і солені, і солодкі, в карамелі, і там багато-багато різних смаків. І сир. Так що вам на конкурс я вже трішечки закупилася. Ось так. Це ще не все.